Помогать людям, спасать людей. И не только на работе. Это ж такое, что и соседи знают мою профессию, поэтому обращаются, у кого какая беда, у кого какие неприятности, или за советом, или за помощью. У медичній сфері Людмила Петрова працює вже 50 років. За її плечима – робота фельдшером, масажистом, медсестрою у дитячій лікарні, а останні 25 років – і у госпіталі ветеранів війни. Прийшла в госпіталь після дитячої, і вийшло, що це такі ж діти. Такі ж діти, тільки ще дітям можна сказати там пальчиком «но-но-но», нельзя так, или там что-то, и он там притихнет, послушается. А дедушке уже или бабушке такое не скажешь, потому что они пытаются там еще учить нас, подсказывать жизненному какому-то опыту. Причому трудиться Людмила Андреевна у відділенні інтенсивної терапії з найважчими пацієнтами. Сестричка должна всегда стерпеть даже обиды, сказанные пациентам. Ну и главное, конечно, чтобы он был в чистоте, в уходе, накормлен, напоен. А от Леся Будусь має справу із зовсім іншою категорією. У нас в основному донори, які здають кров для лікарні, дитячої, обласної лікарні. Обов'язки головної сестри – це забезпечити відділи різними медикаментами, перев'язувальним матеріалом. Загалом же в області працюють 8 тисяч медичних сестер. Напередодні професійного свята ті, хто зміг залишити на деякий час роботу, зібралися в обласній філармонії на урочистості. Оскільки цьогоріч День медсестри приурочили до 30-ї річниці Чорнобильської трагедії, завітали сюди й медики, учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Людмила Сєвєріна 10 днів у травні 1986 року разом іще з 12 медпрацівниками надавала профілактичну, евакуаційну і моральну допомогу людям у зоні ураження. Я медсестри, 3 дозиметрист і 8 медсестер із Вінницького медінституту. З нашої групи, як от я знаю, осталося нас тільки троє. Це шофер з Кам'янця-Подільського, дозиметрист і я ще жива. А ті останні, вже їх нема в живих і всі померли від опромінення. Жінка сподівається, що більше ніколи в житті подібне лихо не повториться, а медики, чи то лікарі, чи то сестри, працюватимуть тільки в мирних умовах.